Вітаємо вас у новому 2016 році. Свято Різдва з нетерпінням чекають і дорослі, і малі. Ось і настали ці казкові дні. З року в рік свято тішить своїми радощами, веселищами та солодощами. А чи знаєте ви, як його святкують у різних куточках України? Адже незважаючи на те, що ми живемо в одній країні, традиції святкування різдвяних свят відрізняються. І сьогодні ми вам розкажемо усе найцікавіше. Тому не перемикайте, хороший настрій ми вам гарантуємо! А спочатку я хочу розповісти вам цікаву різдвяну історію. 7 січня сталася велика для всього християнського світу подія – народження Ісуса Христа. Наші предки були переконані, що Ісус був посланий на землю для спокутування гріхів та спасіння людства. Саме так Бог намагався показати важливість людям – добра, любові, взаєморозуміння та співчуття. З того часу Різдво є величним для усіх християн святом. Ось така історія, але сьогодні ми поговоримо про дещо інше. Далі у програмі ми поговоримо про різдвяні традиції, а вже що не говори, а традиція – це дуже цікаво. Різдво – це свято радості і єднання людських душ. Світ з'явився з любові, і хоча враз у році, згадуючи про це, відбувається народження заново, забуваючи всі сварки, невпевненість і образи. Це свято покликане об'єднувати всіх. У кожному будинку перед початком свята багато клопотів. Господиня поспішає встигнути приготувати вечерю, щоб все було випрано, почищено та прибрано. На почесному місці зазвичай біля вікна, так що перехожим з вулиці теж було видно. Ставлять ялинку. Діти можуть годинами наряджати її, перебираючи ялинкові іграшки, вибираючи найбільш красиві та оригінальні. На верхівку зеленої красуні за традицією ставлять яскраву зірку. Зелена красуня стала справжнім символом зимових свят. Коляда – невід'ємний атрибут зимових свят. І колядують в Україні в різних областях не в один і той же день. На заході – перед пісною вечерею, на сході – в перший день Різдва. А хтось – зранку на другий день свят. Колядували не лише діти, а й дорослі. Вони збиралися компаніями і ходили по друзях і сусідах з привітаннями. Колядники підходили до хати, ставали під вікна, і всі разом гуляли, щоб господарі їх благословили. І коли молодь отримала дозвіл, співали колядку. Після закінчення співу господарі виносили дітям солодощі. Особливою була коляда на Закарпатті. Гуцульські парубки збиралися великою компанією. Міхоноші, скрипник, трембітар, танцюристи та інші учасники вертепу йшли селом. Попереду завжди були танцюристи з сокирами на плечах. Інші йшли з дзвіночками. А все для того, щоб було їх чути іще здалеку. Колядка починалася біля церкви, а вже потім молодь йшла по хатах. Ми знаємо про традиції святкування Різдва. Взагалі, з Різдвом пов'язано багато народних прикмет. Якщо в перші 3 дні свята з'являються іній на деревах,
буде добрий урожай хліба. Якщо вночі багато зірок, це до гарного урожаю ягід. А також цікаво й те, що якщо 7 січня сонячно і тепло, то весна буде дощовою і холодною. Також за традицією, як і західні, так і центральні Україні. За столом на Святвечір збираються тільки члени сім'ї. Цілий день дотримується суворий піст. І ось нарешті до вечора, після сходу першої зірки, можна сідати за стіл. Святвечір за традицією починається з куті. Кожен на тарілку розкладає щонайменше одну чайну ложку цієї смачної каші. Надалі протягом вечері обов'язково треба передбачити свої сили і спробувати всі 12 страв, хоча б у маленькому шматочку. А ось ранок 7 січня завжди починався з зустрічі гостей. Невід'ємною стравою на Різдво є кутя. Вона окраса святкового столу. На Львівщині кутю готують густою з пшениці, маку, родзинок, грецьких горіхів та обов'язково насолоджують медом. На Закарпатті полюбляють рідку кутю. Господиня змішує відвар пшениці з узваром. Додають води, меду, малиних горіхів та маку. Ось бачите, одна страва, а приготування її в різних областях України відрізняється. На Заході до сьогодні дотримуються традицій не спати усю ніч перед Різдвом. Вранці всі збираються в церкву, де, відстоювши службу, довго колядують. Після служби розходяться по будинках і чекають гостей, або самі йдуть відвідати родичів і знайомих. У містах та селах на Різдво перед церквою ставлять поміст, на якому ставлять спектаклі про народження Ісуса Христа. Свято Різдва в Україні улюблене. Його чекають і люблять через святково прикрашену ялинку, можливості поколядувати та поглянути на вертепи. Зимові дні – це веселий час, коли людей не обтяжують ніякі турботи. Саме в ці дні можна зупинитись і подумати про головне – поміркувати над сенсом життя, замислитись про вічне. Різдво – це час спогадів про дорогих і близьких людей, про тих, хто поруч. Це час очищення та оновлення, турботи і допомоги. З Різдвом Христовим вас, наші улюблені телеглядачі! Веселих свят! Шановні українці, вітаю вас з Різдвом Христовим! Бажаю вам щастя, здоров'я, щоб мирне небо завжди панувало над нашими головами. І всього вам найкращого! Передаю вітання всім моїм родичам та друзям. Ви завжди підтримуєте мене у складні моменти. Особливо дякую моїм батькам Алі та Ігорові. І ще моєму братові Юрі. Вітаю з Різдвом моїх родичів, батьків, друзів, однокласників. Бажаю щастя, здоров'я, всього найкращого і веселих свят. Христос народився, славімо Його! Зі святом Різдва Христового, дорогі українці! Миру і спокою в родинах, великих змін на краще в нашій, в рідній Україні! Великий привіт усім друзям та знайомим! Смачної вам куті та папушків! З Різдвом вас!
Вітаю вас всіх з Різдвом Христовим! Бажаю вам міцного здоров'я і миру на землі! Вітаю своїх друзів, сім'ю, родичів з Різдвом Христовим! Бажаю їм успіху, достатку, щастя, а головне – здоров'я! Хочу привітати з Новим Роком та Різдвом Христовим всіх мені рідних та знайомих людей, побажати щастя, здоров'я, злагоди та миру. І найголовніше – це миру для нашої України. Я вітаю зі зимовими святами свою маму, тата, двох братів і всю свою родину. Я вам бажаю щастя, я вас дуже люблю. Вітаємо наших телеглядачів з новим 2016 роком та Різдвом Христовим. Бажаємо вам, щоб вам щастя квітло, вінком калиновим, щоб над вашим домом слава панувала, а під мирним небом любов розквітала. Різдвом Христовим! Бажаю вам, щоб ваш дім приходило добро, злагода і любов, а лихо обминало його. Всього вам найкращого і головне – мирного неба над нашою країною. Вітаю усю свою родину, телеглядачів з Новим Роком, Різдвом. Бажаю вам щастя, здоров'я. У Новому Році нехай здійсняться усі ваші потаємні бажання. Вітаю вас! Христос ся рождає!